Дай вам Бог здоров'я! Вітаю на каналі Сейм Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС Сейм, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 21, розділу коучинг для себе чи один на один. Тема. Як перевірити, що виконавець правильно розуміє завдання? В цьому відео ми коротко розкажемо про етап перевірки розуміння завдання після його делегування. Розкажемо, чому, коли і як перевіряти. Завдання ми можемо делегувати як собі, приймаючи рішення, що саме ми повинні зробити цю задачу, так і комусь, колезі, підлеглому чи дітям. Коли завдання ставиться виконавцю з малим професійним досвідом, малоосвіченому чи маловідповідальному, контроль правильності розуміння виконавцем суті завдання та кінцевого потрібного результату є 100% випадків обов'язковим. Робиться це в момент постановки задачі. Сформулювали задачу і обов'язково перепитуємо, який повинен бути кінцевий результат. Коли задачі ставляться більш професійному чи відповідальному виконавцю, то контроль розуміння задачі і кінцевого результату відбувається в точках за тригерами, що вказують на відхилення від норми. Значить, нерозумінням виконання задачі та кінцевого результату. Контроль відбувається в блоках. Блок 9 – планування пріоритетності. Блок 11 – уточнення деталей. Блок 14 – підтвердження розуміння потрібного. Якщо все в нормі, виконавець належним чином розуміється в задачі і результаті, то додаткових контролей не потрібно. Якщо ж є відхилення, коли виконавець в цих трьох точках своїми висловами, висновками, планами підтвердить своє нерозуміння, то відбувається коригування до правильного. Саме зараз ми трохи поговоримо про глибину і правильність постановки задачі. Степень глибини постановки задачі можна визначити трьома рівнями. Рівень 1. Замовник знає задачу. Так, дуже важливо, що той, хто ставить задачу, знає, який потрібен кінцевий результат. Рівень 2. Задача зафіксована. Так, дуже важливо, що задача і кінцевий результат записано на папері чи в електронному вигляді і доведено під підпис виконавцю. Рівень 3. Виконавець знає задачу. Так, дуже важливо, щоб виконавець розумів і міг пояснити, що йому потрібно зробити і який мусить бути кінцевий результат. Але єдиною гарантією можливого мінімального виконання задачі є рівень 3, коли виконавець може пояснити, що йому потрібно зробити. А гарантією можливого якісного виконання задачі є забезпечення всіх трьох рівнів. Замовник сам розуміє, що він хоче. Потреба в діях, результаті та ознайомлення з потребою зафіксовані. Виконавець може пояснити, що він мусить зробити і який кінцевий результат його дій. Ми говорили про рівні постановки задачі і зараз будемо говорити про блок 10 – усвідомлення потрібного результату. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 9 – планування пріоритетності, блок 10 – усвідомлення потрібного результату, блок 9 – планування пріоритетності. Якщо в блоці 9 – планування пріоритетності, пріоритетність сформована неправильно, ми переходимо до блоку 10 і задаємо питання. Які твої, мої, наші, їх очікування? Кінцевий потрібний результат і терміни. Що раніше тобою було почуто? Що зараз зрозуміло? В цьому блоці наше завдання зрозуміти, що потрібно робити та який потрібний кінцевий результат і на коли. А правильно зрозумівши, сформувати правильну пріоритетність. Якщо людина сама для себе зазвичай швидко формує пріоритетність і не змінює її, бо і завдання формується, і завдання ставиться з одного розуміння стану справ, то якщо завдання ставиться одним, наприклад, керівником, а виконує інший, наприклад, виконавець підлеглий, то зачасту саме в блоці формування пріоритетності важливо керівнику добре зрозуміти, наскільки підлеглий знається в важливості і деталей кожного питання. І при необхідності підправити. Для цього потрібно знати ази коучингу і командної роботи. Тому варто добре вивчити тему планування пріоритетності та усвідомлення потрібного результату. Вона проста і зрозуміла. І легко впроваджується в житті. Варто лише для початку вивчити принципи пріоритетності і коучингу і застосовувати їх набір для себе в алгоритмах коучингу. Роз'ясненню особливостей формування пріоритетності в книгі ОС Сейм присвятили більше 50 аркушів. Тому варто ознайомитися з розділом планування ОС Сейм на YouTube каналі, посилання внизу під відео, або в книзі «Практикуми ОС Сейм».
також таке саме потрібно проробити з розділом коучинг. Ознайомитися з ним, вивчити і застосовувати. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з усвідомлення потрібного результату. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами Essay і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги Essay чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео і отримайте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше 500 відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.